Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 20-річна запоріжанка готувала теракт у Києві. Дівчина шукала легкого заробітку у Телеграмі. Її завербувала російська розвідка і дала завдання – фіксувати місця розташування службових авто та техніки Сил оборони в Запоріжжі. Згодом вона отримала завдання скласти вибуховий пристрій та підірвати його в багатолюдному місті столиці. А перед цим ще й підпалити кілька одиниць військової техніки в районі Запоріжжя. До справи дівчина долучила свого 26-річного співмешканця. Працівники СБУ затримали зрадників, коли ті намагалися підпалити БМП. Їм загрожує довічне ув'язнення. Майже 90 мільйонів гривень на встановлення когенераційних установок концерну «Міські теплові мережі» виділили депутати Запорізької міськради на сесії. Трохи більше 5,5 мільйонів – на купівлю генераторів для водоканалу. Близько 6,5 додаткових мільйонів піде на вивезення сміття після ворожих атак, а 14,7 мільйонів гривень – на створення запасу матеріалів для ліквідації наслідків обстрілів. Майже 29 мільйонів виділили депутати і на ремонт доріг та тротуарів у місті. У Запоріжжі може з'явитись ще одне модульне містечко. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців готове допомогти із встановленням 200 модульних будинків. Там зможуть жити як вимушені переселенці з окупованих територій, так і запоріжці, чиє житло постраждало від ворожих атак. Жорстоке вбивство. Запоріжець звернувся до поліції, бо його дружина пішла з дому і 3 дні не виходила на зв'язок. Виявилось, що жінка прийшла у гості до неодноразово судимого за тяжкі злочини 36-річного знайомого. У ході сварки він забив свою гостю до смерті. Тепер його чекає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. У Запоріжжі зростає рівень захворюваності на гепатит А. За 9 місяців зареєстрували 20 хворих. Це на 13 випадків більше, аніж за той самий період минулого року. Хвороба може проходити безсимптомно, а може підійматись температура, з'являтись слабкість, нудота, біль у животі, пожовтіння шкіри та очей. Важливо дотримуватись правил гігієни, вживати безпечну воду та їжу, вакцинуватись та уникати контактів із хворими. Ще один незламний хаб планують облаштувати у Запоріжжі, цього разу у Палаці культури «Хортицький». Загальна вартість робіт – більше 18 мільйонів гривень. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.